нас в ефірі розмова на теми. І сьогодні ми багато говоримо про події у Жовтневому районі, адже можна сказати, що саме у цьому районі у нас надактивність культурного життя. І сьогодні ми будемо розповідати про всі ці події у купі та про деякі з них окремо. І сьогодні моїми гостями є такі симпатичні і відомі вам люди. Почну із дівчат. Надія Іванова, ініціатор фестивалю, член журі та оргкомітету фестивалю «Золотий паросток». Катерина Мірзаян, художній керівник Жовтневого району будинку культури, член журі та організаційного комітету фестивалю «Золотий паросток». І Сергій Гололобов, начальник управління культури Жовтневої райдержадміністрації. Дуже рада вас бачити сьогодні у нашій студії. Дуже приємні, активні, молоді обличчя, які розповідатимуть сьогодні трохи про події, які ви вважаєте за потрібне розповісти, про які хочете розповісти. І головна тема на сьогодні – це фестиваль «Золотий паросток». Так? Будь ласка, розпочнемо з вас, пане Сергію. Так, ви чоловік, ви лідер нашої компанії. Розкажіть, будь ласка, що цікавого відбувається в Жовтневому районі? І так, можна сказати, захочете наших глядачів брати участь у активному культурному житті. Хочу сказати, що Жовтневий район надзвичайно район талановитих людей. У нас нараховується 29 закладів культури клубного типу. Нараховується 3 музичні дитячі школи і 6 філій. У нас нараховується 157 клубних формувань. У нас нараховується 5 зразкових колективів, 3 народні художні колективи. Тобто є ціла плеяда як молодих людей, так і дорослих людей, котрі палають любов'ю до культури. І ми всі разом працюємо на благо того, щоб Жовтневий район знали в Миколаївській області, особливо в сфері культури. Тому що сфера культура – це специфічна сфера, яку просто не можна не любити. І от саме за допомогою наших любих дівчат, що знаходяться поруч, нещодавно у Жовтневому районі відбулася, можна сказати, визначна подія. Районний фестиваль дитячої, юнацької і молодіжної творчості на Жовтневщині під назвою «Золотий паросток». Захід був надзвичайно масштабний. В ньому приймали участь безліч дітей різного віку. Дуже приємно, що ініціатором цього фестивалю виступила відома людина на Миколаївщині Надія Валеріївна Іванова. Підтримала цю ідею голова Жовтневої райдержадміністрації Вікторія Вікторівна Москаленко. Активно долучилася Катерина Олександрівна Мірзаян, художній керівник районного будинку культури. Можна сказати з того, що якось від Надії Валеріївни до нас в управління прийшла дівчина, керівник хореографічного колективу «Золотий колосок» Юлія Миколаївна Любецька з пропозицією і листом від того, що є ідея створити у Жовтневому районі, тому що ми всі є жовтневцями, районний фестиваль. Ми відразу відгукнулися на цю пропозицію, тому що головна наша теза, яку ми підтримали, полягала в наступному. Перше – це виявлення молодих талантів, їх підтримка, подальше їх зростання і їх використання у культурному житті нашого району. По-друге, це активізація фестивальної діяльності. І третє, що надзвичайно нам сподобалось, що піком цього фестивалю був захід, що планувався і відбувся у місті Миколаєві і безпосередньо у Миколаївсько-академічному художньому російському драматичному театрі. Хочу сказати і дати слово Надії Валеріївні, щоб вона трохи розповіла, як у неї особисто зароджувалася ця ідея, як це становилось, тому що це дуже цікаво. Ми провели перший фестиваль і дуже сподіваємося, що він буде традиційним. І цікаво те, що я трохи хочу додати, так? У мене такі гості, що я можу відпочивати. Усі ви маєте дуже активне життя поза цією подією, так? Дуже активне соціальне, робоче, ділове життя. Тим не менш, ви втягнулися в ці процеси, в цей проєкт. Ви тут залишаєтесь, і він вже є успішним. Як це так? Люди дуже часто так відділяють все це, таке кажуть, ні, це зараз не пріоритет для мене, це зараз не важливо, у мене є речі, які я повинна робити, так.
А тут людина береться за все і все вдається. Як так відбувається? А ви бачили ці очі дитячі? Якщо ви їх бачили, да? Ну я вам скажу, що навіть на відборочні, коли ми їх привозили в село, то есть очень для дітей, для того, що от вони в основном, я не говорю все, да, крупные дома культуры и так далее, они участвуют в разного плана мероприятиях, а вот небольшие села, вот мелкие, вот они в основном никуда их никто не вытягивает. А здесь они съездили на отборочные в другое село, в большой дом культуры. Причем я вам скажу, что спасибо большое главам сельсоветов, там где-то проводилось, они тоже активно включились. То есть день, когда у нас были отборочные, каждый из дней, это был праздник для села. Это была выездная торговля, это были батуты, попкорн, сладкая вата. То есть это такой был масштабный большой праздник для села для начала, чтобы вы поняли, то есть все село собиралось. Столько стоило дать толчок, да? То есть народ, вообще я вам скажу, что сельские, наши жифнецы, они очень отзывчивы на такие мероприятия, с такой радостью. И тем более хочу сказать, что гала-концерт финальный задумывался, спасибо большое Николаю Антоновичу Кравченко, что он меня поддержал в этом, в русском театре. Вы представляете, что такое для детей выехать на областную сцену? Вот сам факт. Я вам скажу больше, что вот корреспонденты из газет ходили, опрашивали по залу деток, и многие из детей не то что в театре, они в городе первый раз. Вот вы думаете, в эти глаза, особенно, ну ладно, сцена, она прочувствовала, честно, я на финале сама плакала. Ну вот, за лаштунками, да, вот как готовились, сколько волнения, сколько репетиций, как они ехали. То есть это с ними, наверное, надо только переживать. И я вам скажу, что после того, вот мне звонят, потому что не только профессионалы, да, у нас аматорские коллективы участвовали, это дома культуры, зачастую в которых зав клубами, да, зав будинками культурами, не везде профессионалы, да, то есть не соответствующее образование имеют. Это позашкільне виховання, да, это у нас и церковный хор был. То есть абсолютно разноплановые были дети, коллективы. И мы всем им дали возможность поучаствовать в таком празднике, поучаствовать в таком действии. И вот я вам скажу, что это такой толчок, и многие из них вот после звонят, говорят, вот знаете, вот последние два месяца все так кипело, кипело, кипело подготовкой, а вот в понедельник, вторник они мне звонят, а сейчас какая-то пустота наступила, вот какая-то вот просто вот... Я говорю, ничего, готовимся к следующему году, начинаем уже сейчас. Ну, то есть, как бы, я хочу, чтобы это стало действительно доброй традицией, это очень хорошо, это детей мотивирует, вот, и детей, и взрослых, наверное, это такая сумасшедшая мотивация, это настолько, ну, я понимаю, вот вы говорите, в то русло, не в то, не время, вообще дети, это наше все, это наши цветы, в них надо вкладывать то, что ты хочешь вложить, надо вести себя, наверное, так с ними, и... Дети, они же не понимают то, что ты им говоришь, они проецируют поведение взрослых, проецируют в своем поведении. То есть дети должны верить в добро, дети должны верить в хорошее, дети должны быть активными по жизни, они по принципу «моя хата с края». Для этого, наверное, вот и такого плана мероприятия должны обязательно проводиться, тем более это культурное мероприятие. Дети... Ну, надзвичайно талановиті, очень интересно. Да, кто-то только начал. Не все, к сожалению, попали на гала-концерт, потому что очень мало времени мы ограничены были. Мы отсмотрели очень много деток, более 300 деток мы отсмотрели на отборочных, некоторые по несколько номеров, то есть более 500 номеров мы так уже точно уже начали сводить. До одного считать не будем, ладно, потому что, вы понимаете, как это как сельские клубы, заявки не все могут отправить в электронном виде, кто-то прямо приехал, кто-то созвонился, дайте маршрутку. Ну, то есть оно вот так вот по накатанной, но вот это хорошее и доброе, детей все-таки хочется вложить, понимаете, чтобы они впитали, какие бы ни были сложные времена, да, мы в детей, наверное, должны что-то доброе проецировать. Это самое главное. Я абсолютно согласна. Вы рассказываете, я вспоминаю свое детство, да, которое тоже было наполнено вот такими вот культурными событиями. И это действительно, это воспитывает лучше, чем... Ну, я извиняюсь, конечно, но уроки патриотизма, еще что-то, потому что культура, как раз понятие культуры человеческой входит, и патриотизм, и правильное отношение к окружающим, и вот какие-то такие моменты, которые создают полноценную личность. Человек становится красивым внешне и внутренне. Но
Знаю я теперь, как взрослый человек, да, что организовать это все очень и очень сложно. Дать денег — это еще не все, да. Иногда и денег не надо давать, иногда нужно дать толчок, иногда нужно поддержать, иногда нужно подзатыльник дать, причем взрослому человеку. Когда все вместе происходит, то, наверное, легче. Ну, я скажу, что про то, как все включились, то гуртом и таткали, и батька легше бити, да? Вот, ну, будем говорить, что каждый, когда вложил свою лепту такую хорошую, посильную, да, не без финансов, понятно, это всегда как бы... Я считаю, что финансы – это не главный вопрос. Божьей помощью, они как-то, даже вроде, когда их нет, но на такие вещи они как-то появляются. Вот это, ну, вот есть такое, я себя знаю, просто... Аграрные, вот специфика аграрного бизнеса, сезонность, да, будем говорить, они, конечно, имеют место быть, проявляются, но вот я уже заметила, они единожды, когда на добрые дела, они появляются, чтобы уйти на добрые дела, но все-таки эти средства появляются, и это радует. Спасибо Господу, что так происходит, конечно, благодарим его, но вот получается сделать все, как хочется, конечно. Скажи. Да, конечно, львиная работа, много звонков, много там за и против, много эмоций, много всего-всего в организационном плане, конечно, да, это нервов, конечно, колоссальное количество, но все равно все хорошо, что хорошо кончается, или у нас, как в нашем случае, у нас хорошо началось. Без эмоций никуда, все делается с эмоциями и ради эмоций. Правда, говорят, что журналистика – это искусство торговать эмоциями, продавать эмоции. Но мне кажется, не только журналистика этим занимается, сейчас занимаются все, кто касается действительно культуры, искусства, потому что если мы не будем... так или иначе продавать эмоцию, то никто ее не будет покупать, да? А если не будет ее покупать, как можно жить в обществе, где люди не, где эмоции не пользуются спросом? Правда? Вот такой вот бизнес-план эмоциональный. Вот сидит загадочно, улыбается Екатерина, которой тоже есть что рассказать, потому что работа над таким масштабным мероприятием — это работа целой команды. И организовать... суметь, да, достать, собрать всех, направить нужное русло – это колоссальный труд. Как это проходило? Как это, что, вот, чем довольны? А что, может быть, есть какие-то моменты, которые, да, в следующий раз скажешь. Я обязательно это учту. Инна, если журналистика – это наука продавать эмоции, то культура – это наука формировать эмоции. Культура – это рупор политики, культура – это то, что формирует какие-то социальные нормы у людей. И данный фестиваль, который мы все вместе замесили, он, его задача была формирование у детей положительного, радостного мироощущения, чтобы дети в такое, в тяжелое время, не будем скрывать, не росли в атмосфере боязни, в атмосфере каких-то вот сомнений. Ущемленности. Да, ущемленности, и чтобы их не коснулось, чтобы в их памяти, ну, постараться так, чтобы в их памяти все-таки детство осталось тем детством, которое мы понимаем, смысл, который мы понимаем под этим словом. Что касается организации и замеса нашего теста под названием «Золотой парусник», мои коллеги сказали практически все, потому что мне досталась такая роль серого кардинала, который это все видел изнутри и знает все плюсы и большие плюсы этого дела. Вот, что могу сказать? Честь и хвала людям, которые занимались этим мероприятием. Честь и хвала руководителям, честь и хвала детям, которые принимали в этом участие, потому что не всегда это, конечно, было весело и радостно, когда... 50 участников, и детки маленькие, и то им жарко, то им холодно, то они кушать хотят, то им в уборную надо. И это все надо было как бы так красиво оформить, чтобы не было социального какого-то всплеска. Но, слава Богу, мы справились с этим. Я надеюсь, что все остались более-менее довольны. По крайней мере, нам никто не говорил о том, что что-то прошло не так. Но мы на самом деле приложили максимально все свои усилия, все свои знания, умения, творческие, информационные. Мы били во все колокола, чтобы этот праздник состоялся на самом высшем уровне. И то, что мы видели в театре, это почти 100% того, что мы задумывали. На протяжении нескольких часов в театре зритель мог наблюдать творческие выступления коллективов Жовтневого района,
Это были такие яркие, креативные номера, разноплановые, разнохарактерные, разновозрастные. Я думаю, что зритель получил удовольствие не только от выступления, но вот, допустим, и от костюмов, в которых были детки. Это же такой праздник. Вы представляете, я звоню в Котлерова, говорю: вы знаете, мы взяли ваш номер. Да вы что, девочки, боже, наш номер взяли в театр. Это такая радость была, такое впечатление, что людям воду подключили вот после там года. Это такая радость для людей была. И сначала для меня это как-то было так немножко необычно. А потом так приятно, что я имела возможность вложить в это дело частицу своей работы, чтобы доставить людям вот такое удовольствие выразить себя на сцене. Это была тоже одна из наших задач – предоставить технические и финансовую возможность людям выразить себя через творчество. Я хочу додати, що рамки фестивалю щодо віку, вони були досить широкі. Ми долучили до цього фестивалю як дітей, так і юнацтво, і молодь. Будь-хто мав змогу, хто має відношення до творчості, взяти участь у фестивалі від 3 до 35 років. У нашому фестивалі було заплановано і реалізовано 4 номінації. Перше – це вокальне мистецтво, різноманітне, сольний спів, дуети, тріо, квартети, різні манери співу – академічне, естрадне, народне. Хореографічне мистецтво, також будь-який жанр – класичний, сучасна, бальна хореографія, інструментальне виконавство і театральний жанр або художнє слово. Хочемо відмітити, що переглянувши, як Надія Валерівна все абсолютно вірно сказала, більше 500 номерів на великих сценах Жовтневого району, переглянувши більше 300 дітей, це діти-солісти, і квартети, дуети, колективи творчі. Можна відмітити, що найбільше в нашому Жовтневому районі нараховується безпосередньо дітей, пов'язаних із вокалом. Потім іде хореографія, і потім трохи менше інструментальний жанр і театральний жанр. Ну, ми все собі взяли на олівець і будемо цю ситуацію намагатися виправити. Також хочемо сказати, що надзвичайно допомогли нам сільські голови, і фестивалі були проведені у 4 селах. Це Воскресенське, Воскресенський будинок культури, Шевченкове, Шевченківський палац культури, Полігон, Полігонівська дитяча музична школа. До речі, хочемо сказати, що коли був відбір, конкурсний день фестивалю в Полігоні, в Полігонівській дитячій музичній школі, цей фестиваль зівпав із традиційним фестивалем Жовтневого району «Музична весна». І ми мали змогу відразу передивитися номери і до фестивалю «Золотий паросток», і до фестивалю «Музична весна», що проходить серед початково спеціалізованих мистецьких навчальних шкіл, шкіл естетичних садів, музичних шкіл. І ми тоді переглянули більше 120 номерів. 162 номери за один день. Боже, боже. Це надзвичайна була робота. Ми вже і робили деякі перерву. Це такий музикальний промінад, звісно. Ми там бачили номери інструментальне виконавство, академ-вокал, естрадний вокал, гітару, фортепіано, гітару. Фортепіано, театральне мистецтво. Ось, тобто дуже був ударні, такий змістовний і народні день. інструменти. Да. І четвертий був дуже великий фестивальний день у нас у Первомайському, Первомайський будинок культури. Це ми зробили акцент саме на цій будинку культури, саме тому, що вони відповідають матеріально-технічній базі, і коли ми прораховували, яким селом ближче до якого населеного пункту дістатися, тобто ми так по району географічно логістику зробили, щоб кожному населеному пункту було дуже зручно діставатися до певного фестивального дня. Ну і вважаємо, що вдалося. Ну, просто, знаєте, слухаю вас, і у мене в голові так просто, я намагаюся підрахувати, скільки сил пішло на все це, скільки моральних сил пішло на все це. Бо приглянути більше 160 номерів, навіть дуже класних і крутих, і супер-супер, це надскладно. Були невеличкі перерви. Все одно за один день прийняти таку дозу інформації – це дуже складно. А надскладне завдання – це відібрати серед
цих чудових дітей відібрати більше доок, ну це просто нереально. Був спочатку дуже великий список, потім ми постепенно скорочували довели концерт. Хочу додати колег, які совершенно праві во всіх своїх висказуваннях, що наше журі состояло із людей, займаючихся різною сферою діяльності, і це дало можливість об'єктивно, адекватно оценивать все выступления. Мы его оценивали как с профессиональной точки зрения, так и с точки зрения зрителя. Вот. Отбор был, ну, можно сказать, жесткий, потому что, как сказал Сергей Николаевич, очень талантливые дети. Ну, очень в сравнении, очень талантливые дети. Как лучше выбрать самое лучшее, да? Да, да. Вот. И как выбрать, это было просто невозможно. И этот хорош, и этот хорош. И этот чисто поет, и этот чисто ребенок поет, и этот образ делает, и этот образ делает. Ну как остановиться? Ну как выбрать? Кошмар, мне уже плохо. Ну, понимаете, когда у тебя самой дети, и ты понимаешь, что ты решаешь судьбу ребенка, и если, не дай бог, он это воспримет как-то как какое-то поражение, и вы понимаете, фестиваль-то он будет каждый год. А у ребенка осадок-то останется. И может вот как быть, так да, сделать? Этим отказом меняется чья-то судьба, и когда это осознаешь... Ну, мы старались, тяжело. Даже если мы не взяли в гала-концерт, то когда мы видели разнозначных детей, то они у нас делили первые места, они у нас делили вторые места. Соломоновое решение, да? То есть в этом плане мы решили, что когда дети, когда коллективы, вот хоры у нас, два прекрасные равнозначные хора, мы взяли их оба и обоим дали первые места, потому что, ну, невозможно было, наверное, выбрать и не нужно. Но, в принципе, фестиваль задумался для развития, не для того, чтобы вот сегодня кого-то выделить, а кому-то травму. То есть за участие, да, мы постарались всех отметить, мы всем дали грамоты, мы всех сейчас на День защиты детей вывезем абсолютно всех участников в зоопарк, вот сделаем культурное такое мероприятие, которое еще больше, я думаю, сплотит коллективы, потому что любая, да, для отдыха даже поездка в любом случае, да, если мы вспоминаем свое детство, у нас там совет дружины был, такие все вещи, не знаю, застали, но такие вот коллективные поездки, они очень сплочают коллективы, очень хорошо для общения. Ну, в привычной обстановке это одно, а вот в поездке это совершенно другое, и поэтому хочется сделать вот такого плана праздник. Еще хочу додати, що безпосередньо згуртувалася вся спільнота Жовтневого району. Адже левина доля належала сфері культури, але в рамках фестивалю брали участь як і освіта, позашкільна освіта, Жовтневий центр позашкільної роботи. Так брали участь і дошкільні навчальні заклади, малеча із дитячого садочка, ну просто чарувала журі. Також брали участь і, як вже було сказано, колектив із церковної недільної школи. Також був, здається, колектив із бібліотеки, що нас також здивувало. Це хореографічний колектив з бібліотеки. Бібліотечні системи. Тобто і дуже долучилися сільські голови. І все це ми побачили на фінальній стадії безпосередньо на гала-концерті у російському театрі, всі, коли весь всі вся голови, зала була всі. Повна, усі сільські голови, уся адміністрація Жовтневого району, актори російського театру, був запрошений на свято і відвідав, і нагороджував начальник управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації Михайло Федорович Дімітро. Тобто на гала-концерті був дійсно цвіт не тільки культури, а цвіт творчості, цвіт активності Жовтневого району, почесні гості із області. І свято надзвичайно вдалося. Просто ми не змогли в рамках формату і в рамках того, що ми, ну, обмежені у часі, показати абсолютно всі номери, що сподобалися. Ми, коли журі збиралися вибирати на гала-концерт номери, вибрали 45 номерів. Потім, ну, подсчитали, багато. Подсчитали, 4 часа вийшло. Потрібно 40 робити. Вирахували 40. 35. І от кожен номер по серцю, тому що ми вже їх всіх знаємо, ми вже познайомилися, і ми зробили 28 надзвичайно, ну, на наш погляд, різнохарактерних, потужних номерів, враховуючи географію розташування і жанровість.
і вподобання для душі. І враховуючи ще один момент, який мені хотілося. Вже просто одна секундочка. Просто витащить, навіть якщо, допустимо, із маленьких сіл, більше дати їм толчок, от якраз можливість толчок яким дітям. Ви величезні молодці, просто колосальні молодці, тому що провести таку роботу, я впевнена, що зроблено один проєкт, а в голові вже 10. Після цього так маса ідей, тобто ви бачите, і для вас це позитивний результат, це поштовхи для вас. А яку кількість людей ви підштовхнули до чогось чудового, і, можливо, навіть відмова стала також поштовхом до чогось більшого, так, над більшою роботою над собою. А для когось просто відбулося свято, навіть коли потрапляли люди на відбіркові, діти шаленіли, вони віддавали свої емоції. І просто це дуже-дуже велика справа. І коли я вас слухала, я дійсно розуміла, що найжахливіша крадіжка у житті нашому – це коли хтось краде дитинство, так? А найкращий подарунок – це коли люди можуть надати дитинство фарби, кольори і чудову енергію. Саме це ви робите. Дуже вам вдячна. І приходьте ще, розповідайте такі успішні історії і про робочий процес також розповідайте, бо це цікаво. І глядачам також дякуємо за увагу. І нехай ваші життя також будуть розфарбованими, райдужними, красивими і дуже щасливими, адже усі ви на це заслуговуєте. До наступних зустрічей! Yeah.